Вона тихенько дрімає в дитячій колисці і лише зрідка посміхається. Маленька Софійка нині разом із батьками вкотре приїхала на прийом до лікаря. Майже усі свої рік та 7 місяців ця крихітна дівчинка провела у клініках. Народилася передчасно у важкому стані. Через серйозний крововилив у мозок одразу потрапила до реанімації. Там поставили діагноз – гідроцефальний синдром або ж водянка головного мозку. Лікарка вже прийшла так і каже, ви знаєте, я тепер можу вам сказати, що з таким крововиливом, з такою ситуацією діти тільки у світі 10% виживають. Ну, при тому, що наша дитина народилася в Україні, то ми ще в цей добрий відсоток попали. Далі ще гірше. Після першої операції малеча почала втрачати зір, не допоміг навіть лазер. А після перенесеного менінгіту дівчинці поставили ще один страшний діагноз – глухота. Вона не чує і не бачить. Тобто такій дитині, ну, як їй щось пояснити, там… Я просто, оце єдине, що ми можемо її погладити, поцьомати. Вона на дотики вона дуже щаслива, вона тішиться, ми як цьомаємо, то вона дуже довольна. Тобто вона відчуває, дуже відчуває. Навіть коли ми рядом йдемо, і там вже та підлога, вона спить, і вона вже там заколивається, і вона вже встає. Тих я розумію, що вона така чутлива, вона на дотики. Вона сміється, вона грається щось собі по-своєму, ручками махає. Але також, щоб вона щось побачила, що я почула, то такого немає. Врятувати зір крихітній Софійці поки не вдається, а от зі слухом медики таки дали батькам надію. Допомогти дівчинці почути маму з татом допоможе кохлеарний апарат. Операція з його вживлення вартує 30 тисяч євро. Таку суму рідні малечі самотужки не збирати не в змозі. Сімейний бюджет добряче підкосили попередні 5 операцій, а на державну допомогу втратили усіляку надію. Ми ще той рік узнавали, там дітей було коло 190, по-моєму, за 100 точно. Якби 2 роки і сидіти чекати, що нам це зроблять, і втрачати час. Ну, повірте, важко і сидіти, скласти руки, що хтось мені має постукати і якби сказати, що на тобі. Ми, власне, до січня чекали, якраз надіялися, що все-таки ця державна програма запрацює. Коли ми зрозуміли, що і в цьому році в бюджет не заклали кошти, ми почали більш активно шукати можливості кохлеарної імплантації. Потрібну Софійці операцію можуть зробити в Івано-Франківську. Фахівці тутешнього центру слуху переконують, у такому віці кохлеарна імплантація матиме максимальний ефект. А це значить, що дівчинка у майбутньому зможе повноцінно жити. Коли діти не отримують користі від слухових апаратів, то наступний крок – це кохлеарна імплантація. І от кохлеарна імплантація – це, можна сказати, досягнення сучасних медичних технологій. Тобто, коли в людини не працює вухо, певна частина вуха, можна вживити цей імплант, і цей імплант буде виконувати, заміщувати певну функцію нашого вуха і допоможе дитині чи дорослому повноцінно чути звуки навколо себе. І от особливо це актуально для дітей, тому що чим швидше виявити проблему, чим швидше прооперувати і імплантувати тих дітей, кому це потрібно, то відповідно ці діти в майбутньому не будуть почувати себе ізольованими в суспільстві. Вони зможуть ходити в звичайну школу, зможуть спілкуватися зі своїми друзями, зможуть займатися спортом. Уже в листопаді у столиці Прикарпаття планують відкрити регіональний центр кохлеарної імплантації. Тоді ж хірург із Чехії зможе прооперувати Софійку. Нині на дівчинку чекає ще низка обстежень, а батьки сподіваються, за цей час таки зможуть назбирати необхідну на порятунок своїй малечі суму. Тож нині звертаються до усіх небайдужих з проханням підтримати їхню крихітну донечку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.